Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу американське шоколадне печиво «Кукіс». Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі та в кінці відео. грамів масла кімнатної температури змішаємо зі 100 грамами тростинного цукру та 100 грамами білого цукру. Додамо одно яйце. Та пів чайної ложки солі. Пів чайної ложки соди розмішаємо в 2 столових ложках гарячої води та додамо до суміші. По частинах додамо 190 грамів борошна. На сам кінець додамо 100 грамів ось такого або звичайного нарізаного шоколаду. Тісто покладемо на 15 хвилин в холодильник. Потім зробимо кульки та залишимо між ними великі проміжки, бо печиво під час випікання розтечеться. Випікаємо на 175 градусів 8-10 хвилин. Вийшло просто супер смачно. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!